нагадує День світового братерства і взаєморозуміння дітей, День підтримки, спрямований на забезпечення благополуччя дітей у всьому світі. Тому цей день 20 листопада 1959 року прийнята Декларація прав дитини. 20 листопада 1989 року Конвенцію про права дитини. З 1990 року у Всесвітній день дитини визначається річниця прийняття цих прав. Зазначається в документі, кожна дитина має право на освіту. Право на здоров'я та належну медичну допомогу. Право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право зростати до роботи у родинному середовищі та бути захищеним від жорстокого поводження та насильства. Метою святкування сусіднього дня дитини є приверненням уваги щодо забезпечення благополуччя дітей у всьому світі. На Всесвітній день дитини відзначають 145 країн. Цей день потрібно проводити весело і цікаво і дітям, і батькам, знайомитися з новими людьми, грати, їсти солодощі, отримувати подарунки, насолоджуватись життям. Дитини влаштовують концерти, фестивалі, співають пісні, звучить музика, літають повітряні куліки. Виручені гроші від усіх заходів, звичайно ж, йдуть на благодійність. Небайдужі люди збирають іграшки та одяг, які стали непотрібними для діток, що виросли, і дарують дитячим будинкам і мало забезпеченим сім'ям. Це свято дитячого щастя і світлого порозуміння. Щоб дитина виросла доброю людиною, в неї має бути щасливе дитинство. Наші обов'язки – сумлінно навчатися, активно працювати на уроках, готувати самотужки, старанно виконувати домашні завдання. Дотримуватися правил моральної етики, організувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим. Вважати своє оточення, давати нагоду кожному висвітлювати свої думки, не нав'язувати свої помисли іншим, якщо вони з ними не згідні. Поважати співрозмовників. Коректно і тактово висловлювати свою думку. Дотримуватись правил мовного етикету. Вшанувати і дбати про своє здоров'я. Людей, які піклуються про нас. Не ображати. Не принижувати оточуючих. Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, бо соніш, сліду не знайти. Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Суть його лелеки, воно зникає, але ми завжди лише.
лишаємось, завжди лишаємось дітьми.